Олегу Гладковському через суд хочуть заборонити виїзд за кордон. Про це повідомляє прес-служба окружного адміністративного суду Києва. Відповідний позов подав нардеп Євген Дейдей. Депутат просить суддів зобов'язати СБУ обмежити Гладковському право виїзду терміном на 5 років, тобто до 2024 року. Я нагадаю, у лютому журналісти Бігус.Інфо оприлюднили інформацію про розкрадання в оборонному комплексі. У розслідуванні фігурували заступник секретаря РНБО Олег Гладковський та його син Ігор.